Доброго вечора. В нашу екстрену групу Viber пройшло смс-повідомлення, тому що водія зупинили на полосі общественного транспорта і міняють їзду по ній. Ну, так як ми бачимо, що в пункті 17.1 написано, що полоса общественного транспорта повинна бути обладнана знаками. От. А тут знаків немає на цьому промежутку. Ми скільки їдемо, скільки знаків зовсім немає. От. Тут так не можна. Я понял. Я скажу, я в дружини, там, я в любовницю задумаю. Да, наверное, сейчас тоже гадок, мы здесь оставим, пойдем к вам. Особисті дані. Чиї? А чиї дані це? Жумлядина. Для кого? Він мені не забороняє це робити. Що там таке? Там дані, я не маю права знімати. Вона бумажку може їх приписувати? Блокно. А скажіть, будь ласка, як ви, інспектор, як ви пишете постанову без присутності ліця, на якого составляється? Розгляд справи проводили? Ви 268, от ви на що будете давати подписи? А, ви по приказу дієте, так? Ви вообще нормально все, отвечать на камеру? Нормально, нормально. А представтесь, будь ласка, скажіть про своє прізвище. Я представлялась ранее. Представтесь, будь ласка. Лейтенант поліції Червончук Вікторія. Покажіть, будь ласка, посвідчення. Без проблем. Зараз встану, покажу. Давайте. Тільки заберіть, будь ласка, камеру, туди я покажу лично його, хорошо? Что-нибудь? Можешь, пожалуйста. Подождите, давайте. Червончук Вікторія Вікторівна, інспектор управління патрульної поліції в місті Києві.